Мистецький фестиваль «Ї» – одна з провідних культурних подій в Україні, яка популяризує сучасне мистецтво у напрямках кіно, музики, театру та літератури. Щобільше, цей захід не лише всеукраїнський, а й міжнародний. Зокрема, цьогоріч на фестиваль завітала польська письменниця Юстина Соболевська, яка презентувала читачам книгу про відомого польського письменника «Мирон Ілля Корнель. Розповідь про Корнеля Філіповича». Філіпович хотів зрозуміти іншого у своїх творах, тобто іншу людину, друга єврея, жінку, дитину, тварину, рослину. І, власне, в цьому все суть, що він не намагався позиціонувати світ крізь своє бачення, не як його бачу, а намагався зрозуміти це через інших. Корнель Філіпович народився у Тернополі та провів тут своє дитинство. Згодом перебрався до Цешина, а пізніше осів у Кракові. Це письменник, який вміло описував жіночі образи та галицькі краєвиди, а також відомий як майстер коротких літературних форм. Популярними стають оповідання, коротка проза. За багато років у Польщі насправді була найпопулярніша романістика, так? Але вже і автори оповідань отримували Нобелівські премії, а Корнель Філіпович заслужено і завжди вважався майстром короткої форми. Попри те, що письменник народився на теренах України, все ж більшої популярності здобув у Польщі. Втім, сучасні літературні поціновувачі прагнуть детальніше познайомити українського читача із творчістю Корнеля Філіповича. Нещодавно світ побачив книги літературного майстра «Сад Пананічки» та «Щоденник антигероя», які переклав з польської на українську мову Юрко Матевощук. Це для мене є дуже важливо, тому що це є важлива особистість для польської літератури і культури, але він також є і важливим і для української культури. І він для цього також за своє життя дуже багато зробив, і він згадував, можливо, не прямо Тернопіль, але хоча б географічно, локаційно Тернопіль присутній також частково в його творах. Я бачу, як на фестивалі її достатньо вже багато людей пишуть пости з хештагами «Рік Філіповича», позначають книжки, фоткаються з книжками. Це надзвичайно приємно. Для мене особисто, тому що я мав цю мрію, і те, що на фестиваль її приїхала авторка біографічної повісті про Філіповича, це дуже багато важить. До слова, Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку оголосило 2021 роком Корнеля Філіповича в Україні. Таким чином, українські культурні діячі намагаються популяризувати творчість польського прозаїка з українським корінням. У цей період планують презентувати серію книжок автора, а у жовтні, до дня народження письменника, відкрити меморіальну дошку. Ми знаємо, що Польща має достатньо представників.